Зараз ми бачимо нову реальність, де режим в Путіна слабкий, бездіяльний і нездатний до зовнішніх і внутрішніх загроз. Як вторгнення в Курськ змінює хід українсько-російської війни, поговоримо прямо зараз. А я, Ірина Узлова, з нами Олександр Мусієнко, військовий експерт та керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю. Дякуємо, що приєдналися. Доброго дня, дякую, що ви мене запросили. Дякую за те, що знайшли час. Сьогодні вранці 17 серпня наш президент Володимир Зеленський обговорював наше вторгнення в Курську область з нашим головнокомандувачем СУ Олександром Сирським. І Сирський доповів Зеленському про посилення позицій наших сил у Курській області та розширення стабілізованої території. Так, з початку нашої операції в Курській області українські війська просунулися більш ніж на 35 кілометрів уздовж оборони російської армії і утримували під контролем понад 1150 квадратних кілометрів території РФ. Про це Сирський заявив кілька днів тому. Триває другий тиждень Курської операції, Курського вторгнення. Чому реакція Путіна на курське вторгнення ледь помітна? Ми не бачимо жодної реакції, якщо говорити відверто. І, можливо, Кремль готує якусь нерозширену відповідь чи відплату. Знаєте, це важко зрозуміти, що в сучасному світі, в 21 столітті, ми можемо бачити таку ситуацію. Чому? Тому що, якщо ми подивимося на ситуацію, ми зможемо побачити, що зараз для Путіна, для його неоімперії та його імперської війни його амбітна та його незаконна війна проти України важливіша за його власну територію. Для російської армії і для росіян зараз важливіше вбивати українських мирних жителів, руйнувати нашу інфраструктуру, наші будівлі, знищувати все. І зараз вони продовжують це робити на Донеччині, під Покровськом, під Торецьком і так далі. І тому зараз ми бачимо, що для росіян і для особисто Путіна найважливіше продовжувати війну і найважливіше мати власну армію, своїх солдатів на території сусідньої країни, продовжуючи свою незаконну агресію. Все це більш важливо, ніж захищати свою країну і своїх мирних жителів. Тільки уявіть собі. Це ненормальна ситуація, тому що це божевілля для людей, які це слухають, тому що, коли ми говоримо про це, дивіться, кожна країна, кожен президент країни зобов'язаний захищати свою країну, свої території, свій народ. Демократична країна, Олександр. Так, демократична. Але навіть диктатори, країни-диктатури, а Путін цього не робить. Тому зараз те, що він намагається зробити, він намагається продовжувати свою наступальну операцію на Донбасі, на Донеччині. Чому? Тому що він думає, що українські збройні сили будуть думати, що нам потрібно відступати і нам потрібно перекидати наші резерви з Курської області на Донбас. Він дійсно так думає, і він продовжує свою психологічну операцію, свою психологічну війну проти України і проти українців, намагаючись показати, що, дивіться, все ж таки, я продовжуватиму свою наступальну операцію на Донбасі. І я забуду про Курськ, я забуду про захист власної території, а вам потрібно забрати свої сили і перекинути їх на Донецьку область. Тому я думаю, що зараз те, що ми можемо побачити в Курській області, коли українські збройні сили зруйнували міст через ту ж річку. І зараз, коли майже 1000 військових російської армії потрапили в оточення українських збройних сил, і ми можемо бачити, скільки українська армія взяла в полон росіян. Так, я думаю, ми будемо контролювати все більше і більше території. І це питання часу, коли Путін буде перекидати все більше власних сил зі своєї армії з Донбасу в Курську область.
his own forces from his army to Kursk region from Donbas region. I suppose like this. But Але now зараз він намагається показати, що, дивіться, для мене, як для Путіна, дуже важлива подальша наступальна операція на Донеччині. І я навіть забуду про свою країну, про Курську область. Так що це божевілля, але так думає Путін насправді. Ось чому ми повинні зрозуміти, і люди в усьому світі повинні зрозуміти, що нам потрібно зупинити Путіна. Тому що дивіться, що він намагається зробити, він намагається повернути весь світ, особливо Європу в 19 століття. Європа союзників, Європа імперій, Європа воєн. Але ми не можемо жити в тій Європі, яка була раніше. Ми живемо у 21 столітті, ми живемо, сповідуючи демократичні цінності, принаймні в Україні та Європейському Союзі. І нам потрібно жити за принципом верховенства права. Отже, дуже важливо розуміти, що саме зараз час для підтримки України та як найкраща інвестиція в демократію, у європейську безпеку, у західну безпеку та оборону – це підтримка України додатковими поставками зброї, боєприпасами тощо. Тому що саме зараз це головне питання, тому що ця битва – це битва і за майбутнє, і за минуле, битва за майбутнє України та західних країн, цивілізованих країн. А для Путіна з його союзниками на кшталт Північної Кореї, Ірану і так далі – це битва за минуле, тому нам потрібно зупинити це, щоб якісь зомбі-апокаліпси не повернулись з минулого. Точно. Так, за даними Wall Street Journal, на сьогодні Путін вже вивів близько 5000 їхніх солдатів з поля бою до Курської області. Але виправте мене, якщо я помиляюся, але ви кажете, що це лише питання часу, коли Путіну доведеться вивести ще більшу кількість своїх окупаційних військ з нашого регіону. Таку ж думку я чула від наших військових експертів Івана Тимошка, Петра Черника. Вони кажуть, що нам потрібно лише чекати кілька тижнів, можливо, місяців, але насправді це питання часу. Коли саме, на вашу думку, і в якій кількості ці сили, а Wall Street Journal пише про близько 20 тисяч солдат, Путіну потрібно зібрати, щоб контратакувати наші сили в Курській області? Що ви про це думаєте? Скільки? Ви знаєте, я думаю, по-перше, у росіян немає жодних резервів, жодних підготовлених, добре підготовлених резервів на своїй території. Тому у них не так багато сил, щоб продовжувати захищати свої території у Курській області. Це дуже важливо розуміти. Тому, якщо вони хочуть зупинити українські наступальні операції, якщо вони хочуть зупинити українські контратаки, їм потрібно перекинути більше сил, добре підготовлених сил. Я маю на увазі сили не просто з строковиків, росіян, з різних регіонів, 18-річного віку, а добре підготовлених військових. І де їх можна взяти? По-перше, вони можуть зібрати їх з російської армії, звідкись із Воронежа, Нижнього Новгорода чи Санкт-Петербурга, якщо вони там є. Але у них немає таких людей. Тому, що вони залучені вже, майже всі вони зараз задіяні в боях на Донеччині. Тому що вони продовжують свої наступальні дії там, під Покровськом і Торецьком, наприклад. Отже, де вони можуть їх взяти? Вони перекинули частину солдатів і частину їхніх сил з південної частини України, окупованої частини України, Запорізької та Херсонської області, але їм потрібно більше, тому що цього зараз не вистачає. Тому що, дивіться, в оточенні зараз майже 1000 військових, і вони там без логістичних ліній, вони без підтримки. Росіяни не можуть їм допомогти, бо вони на протилежному боці, на іншому березі річки, а мости зруйновані, знесені.
Тож як вони можуть допомогти? Тож це приклад, який показує, що їм там потрібно багато сил. То де ж вони їх візьмуть? Звісно, лише на сході України, з окупованої частини Донецької та Луганської областей. Так що це питання часу. І я думаю, що вони перемістять ці сили. Але, звичайно, ми бачимо певні ризики. Тому що якщо Путін буде готовий втратити власну територію в Курській області, то цей процес може бути не таким швидким, як ми прогнозували, наприклад. Але я думаю, що і зараз Путін намагається продовжувати свої наступальні дії і свій наступ на Донецьку область, тому що він хоче показати, що він продовжить діяти там, і українцям потрібно переміщати свої сили туди. Тому ми зараз як на змаганнях, це як змагання, хто перший зупиниться. Хто поступиться першим і вирішить, що потрібно зупинитися і перемістити сили. Тому зараз ми перебуваємо в такому змаганні. Це означає, що Путін хоче відкинути наші війська на Донеччину з Курської області. І ми також хочемо, щоб Путін перекинув свої війська в Курську область. Тому, на мою думку, зараз це змагання. Подивимося, але я думаю, що надалі українські збройні сили будуть продовжувати атаки і будуть продовжуватися наступальні і оборонні операції в Курській області. Я думаю, що так, тому що якщо вони зупиняться, то Путін буде намагатися потягнути час все більше і більше, і він буде продовжувати атаки і спроби знищити Покровськ і інші міста Донецької області, поки українські збройні сили мають силу, мають зброю, мають все, і мають, що найважливіше зараз, високу мораль. В української армії зараз дуже висока мораль. Чому я це стверджую? Це демонструють їхні успішні дії та успішна робота в Курській області. А росіяни виглядають деморалізовано. Тому це наша заслуга українців. Тому я думаю, що ця українська операція триватиме, доки у нас будуть ресурси, доки у нас буде сила, у нас там буде армія, доки ми зможемо продовжувати. І зараз ми бачимо, що Україна намагається завжди робити більше, більше і більше. Тому що зараз ми бачимо, що українська авіація, українські військові літаки, використання закритих бомб американського виробництва, дждам, по об'єктах інфраструктури, по мосту і так далі. Тому я думаю, що ми будемо продовжувати. І з натиском, з тиском Путін нічого не зробить. Він не буде переводити свої війська з Донбасу. Я впевнений, що ми продовжимо без жодних сумнівів, але я не розумію, чому я маю читати наступну інформацію. Сполучені Штати фактично блокують використання Україною британських ракет Storm Shadow для ударів по російських військових об'єктах, по російській території, через побоювання президента Джо Байдена щодо ескалації. Знову і знову. Ця ескалація, цей страх. Борис Джонсон, наш добрий друг і екс-глава британського уряду, написав статтю в Daily Mail і сказав, що це курське вторгнення демонструє сьогодні, що всі наші союзники не повинні боятися путінського режиму та ескалації, ядерної зброї та інших ядерних порожніх слів від Путіна. Nuclear weapons and this different nuclear empty words from Putin. То чому США, Велика Британія чи навіть Франція бояться надати нам дозвіл на використання Storm Shadows, ATACMS та Scalps проти Росії вглиб її території, проти аеродромів, проти різних місць дислокації їхніх сил тощо? Against different location of their forces and so on. Чому?
Треба розуміти, чесно і чітко говорити, що якщо ви не підтримуєте прямо зараз атаки і пуски різних типів ракет балістичного типу АКМС, крилатих ракет, Storm Shadow і так далі, по військових об'єктах Росії на їх власній території, то ви не підтримуєте український наступ у Курській області. Це дійсно зрозуміло, і це чесно. Чому? Тому що, дивіться, якщо ми читаємо CNN, та й джерела CNN повідомили, що Україна має використати ракети АКМС проти військових об'єктів на Кримському півострові в окупованому Криму. Отже, так, добре, я згоден. Але якщо ми зараз дивимося на ситуацію в Курську, просто з місця головнокомандувача, тільки уявіть, ви головнокомандувач або ви генерал в Генеральному штабі. І вам потрібно вирішувати, які види зброї використовувати, в який момент і для чого. Так що ви порівняйте, у вас є Крим. Окей, дуже важливо завдавати ударів і запускати ракети по Криму. Але, скажімо чесно, ми не забезпечуємо зараз ніякої наступальної сухопутньої операції в Крим, і зараз немає, і ми не бачимо російської наступальної операції в південній частині України. Тому, напевно, якщо ми будемо використовувати ці ракети АКМС не по цілях в окупованому Криму, а по Курській області, то так буде краще. Чому? Тому що СУ продовжують там успішні наступальні дії, тому нам потрібно використовувати зброю там, нам потрібно використовувати ракети там. Чому? Тому що ми знищимо тилові сили росіян, ми знищимо їхню логістику, і це допоможе українській армії продовжувати рухатися, а росіянам потрібно буде реагувати. І як вони відреагують? Вони перекинуть свої сили з Донецької області до Курської області. Так, це дуже і дуже просто зрозуміти. Тому що основні дії йдуть саме зараз. Я думаю, це дуже важливо підтримати український наступ в Курській області. Якщо ми говоримо про Курську область, нам потрібно посилити наступ. І зараз ми бачимо, що українська авіація може працювати там, тому що вони використовують керовані бомби «Дждам». Як я вже говорив раніше, тому вони також можуть використовувати крилаті ракети Storm Shadow, або Scalp французького виробництва, або АКМС американського виробництва. І це означає, я намагаюся пояснити, якщо ви за українську наступальну операцію, і якщо ви підтримуєте це, то вам потрібно дозволити українським збройним силам використовувати цю зброю і захищати українців, і захищати українську країну, українських цивільних осіб відповідно до статуту ООН і за законами самооборони. Ось чому, якщо ми дивимося на цю операцію, як на операцію, яка може змінити все на нашій лінії фронту, всю нашу нинішню ситуацію. І це могло б сприяти тому, щоб українці зберігали ініціативу на передовій. Це дуже важливо. Тож це реальний час для підтримки. І Україна повинна мати можливість використовувати цю зброю, ці ракети. Тому що, якщо ми говоримо про те, що нам потрібно атакувати Крим зараз, а не Курську область, у мене немає жодних аргументів. Будь-яких аргументів взагалі. Тому що, якщо ми говоримо, що нам потрібно більше використовувати їх проти Курська, то я пояснив, чому. А якщо вони не дозволяють, значить, західні партнери та західні країни не підтримують наші наступальні операції там. А, по-друге, я не хочу цього говорити, але схоже, що хтось справді все ще боїться Путіна. Бо в цій ситуації українські Збройні сили України перейшли ще одну червону лінію. In this situation, Ukrainian armed forces, Ukraine,
destroyed another one red line. Тому що українська армія прямо зараз на російській території, і що відбувається? Нічого. Просто нічого. І Путін намагається показати, що це не так небезпечно, все добре. Він виглядає спокійно, знаєте, впевнено і так далі. Але ситуація для нього дуже погана. І якщо західні партнери хочуть бути, і хочуть, знаєте, бути дійсно близькими до історії успіху, українського успіху, бути частиною, дуже важливою частиною цього успіху, вони могли б зробити дійсно хороший і мудрий крок у цій ситуації. І дозволити Збройним силам України використовувати балістичні ракети або крилаті ракети виробництва Великої Британії, США чи Франції. Тобто ми розуміємо іншими словами, що хтось все ще боїться, але ядерна ескалація – це зараз порожні слова, а може й ні, можливо, це головна причина цього страху. Так званий «паперовий тигр», як заявив один відомий китайський політик. One Chinese well-known and famous politician stated once. Тому що Путін не зробив крок, і тепер він втратив час, не вловив момент. І тому він виглядає ослаблено. І тому я вважаю, що це вже не аргумент. І зараз ми бачимо, що українські Збройні сили зробили на цей момент, атакують і завдають ударів по нафтопереробних заводах, вони атакують деякі радіолокаційні станції, дуже важливі на російській території, атакували аеродроми, атакували багато військових об'єктів, багато заводів, які виробляють техніку, військове спорядження російської оборонної промисловості та інше. Вони атакували Кримський півострів, окупований Крим. І просто згадайте, що з цього приводу розповідав колишній президент Росії Медведєв. Він сказав, ми нанесемо ядерний удар, здійснимо атаку ядерною зброєю проти України і так далі. Ми застосуємо тактичну зброю, ядерну зброю. Нічого не сталося. Тож ми бачимо, що саме зараз Росія дійсно ослаблена. І ви знаєте, що я не пам'ятаю моменту, коли вони були такі слабкі. Тому я думаю, що зараз дуже важливо розуміти, що Україна продовжує руйнувати міфи про ядерну ескалацію. Зараз це виглядає як ще один міф, тому я думаю, що якщо цей міф зруйнований, то чому ми маємо боятися? Треба дозволити. Ось чому. І саме тому точка ескалації не має більше підтвердження і аргументації. Так, аргументи абсолютно порожні. Олександре, можливо, наші союзники дадуть нам дозвіл завдавати ударів і атакувати російські військові об'єкти на їхній території не публічно, а по факту. Ну, я не впевнений, що це варіант і це може спрацювати, і що це обговорюється, тому що тоді це буде в засоби масової інформації та пресі, і ми про це дізнаємося. Тому я думаю, що, звичайно, до якогось моменту, для перших 2-3 атак, це може бути, знаєте, не публічно. Але тоді про це напишуть всі засоби масової інформації і про це будуть говорити всі джерела. Чому? Тому що про це росіяни розкажуть першими. Вони скажуть, дивіться, американська зброя тут, на російській території, АКМС. Вони знайдуть частини цих ракет і покажуть це. Тому ми не можемо цього зробити.
Окей, це рішення може бути не публічним, але після першої атаки, я думаю, чи ЖБЦКЗ другої атаки, про це всі дізнаються. Добре, тому ми будемо підтримувати те, щоб наші союзники були більш впевнені і змусили все думати, що від них залежить знищення путінського режиму і так далі. Ми можемо гарантувати, що ми будемо використовувати ці ракети ААКМС та інші ефективно і тільки проти об'єктів ведення війни на території Росії. Для нас важливі лише військові цілі, а не цивільні, а не цілі, які важливі для Російської Федерації. В цьому велика різниця між нами і ними протягом усієї цієї війни, за всі понад 10 років українсько-російської військової агресії. Отже, поговоримо про проблеми серед російського командування. І ми бачимо, що таких проблем тут дуже багато. І різні російські військові блогери, вони плачуть, вони злі, вони кажуть, що не розуміють, як можна запитувати протягом 3-го року повномасштабної війни, чому все саме так. Тому що ми атакуємо російські колони, а російське командування, в дусі радянського стилю, продовжує перекидати сили колонами. Дві колони ми знищили і атакували протягом 1 тижня під Рильськом і біля деяких інших населених пунктів Курської області. 2 мости, які ми теж зруйнували, а вони були без оборони, як ми зараз розуміємо. Так в чому причина проблем і які проблеми є у російської армії і чому вони використовують такий застарілий і такий ненормальний підхід до управління, граючи нам на руку? Так, звичайно, тому що якщо ми говоримо про проблеми в командному управлінні наших ворогів або про якісь інші проблеми, це дуже важливо для нас, тому що для нас це дійсно добре, що росіяни мають високий рівень корупції у власній армії і не лише. Це означає також дезорганізованість, як іноді ми можемо бачити, як росіяни приймають якісь рішення в частині оборони армії або відокремлення атак. Тому це виглядає як хаос, дійсно хаос. І я помітив через це розподілення, через цю наступальну операцію в Курській області, якщо продовжувати тиск і якщо українська армія зараз має велику потужність, має багато можливостей щось робити, і вона їх використає, то росіяни, щоб не робили, вони виглядають паралізованими. І тепер ми бачимо неорганізованість в загальних структурах, дезорганізація в Генеральному штабі російської армії, в різного роду штабах, в Курській області, в якихось оперативних частинах і так далі. І це дуже важливо розуміти. І ще одне, що я можу сказати, це те, що росіяни занадто самовпевнені і вони думають і живуть у міфах пропаганди, а також своїх власних, що вони дійсно сильні, у них більше солдатів, у них більше людей, у них буде більше зброї, тому вони в будь-якому випадку переможуть, але ми зараз не бачимо цього. Отже, уявіть, якщо ви генерал російської армії, ви думаєте, що у вас багато танків, 1000 танків, у вас багато літаків, у вас багато ракет, багато солдатів, яких можна продовжувати мобілізувати, і мобілізувати, і вони будуть з'являться надалі. І ось у цьому міфі люди, які навчаються в академіях, в університетах, живуть, малюючи це у своїй свідомості. А потім люди десь у штабах сидять і думають, якось таке могло статися. Давайте надішлемо туди ще більше людей. Гаразд, ми перекинули туди більше батальйонів, більше бригад і нічого не сталося. Чому?
Ми потужніші, але не бачимо цього на полі бою. Тобто це означає, що українці зруйнували ще один міф про росіян, про те, що росіяни будуть перемагати весь час, бо у них багато танків або багато літаків для перемоги. Ні, цього недостатньо. Тому що потрібно бути розумнішими і потрібно думати, як цим скористатися. І якщо ви будете більш ефективними, якщо ви будете більш правильно використовувати свою артилерію, свої безпілотники, своїх солдатів, то ви будете краще планувати свої операції. Тому це потрібно вивчати і розуміти, і працювати над своїми помилками. А росіяни цього не роблять. Тож це проблема для них, а також корупція та неорганізованість у штабі. І Курська область нам це показує. Тому що справжнє поле бою – це не про книги і газети, які дуже подобаються росіянам. І якщо я вас правильно розумію, Путін не в змозі, як і його командири, і його режим і так далі, вони не в змозі захистити ні свої кордони, ні свою армію, ні своє населення. Наскільки Курська наступальна операція підриває цей режим зсередини? Я думаю, що, звичайно, дуже важливо розуміти, що коли ми бачимо першу появу Путіна в його Раді оборони та безпеки, він виглядав дійсно ніби в паніці, і його рухи, і його рішення. Так, я думаю, це свідчить про те, що він насправді не був впевнений у собі, як хотів, або як він хоче показати. Це означає, що Україна знаходить дуже болючі місця, як перемогти росіян і як перемогти Путіна. Так що це дійсно дуже добре. А тепер про реакцію і про людей. Я думаю, що, звичайно, росіяни бояться реакції людей. Вони бояться деморалізації. І вони намагаються відрізати все те, що ми говоримо про Курську область, про ситуацію там, про те, як вони не евакуювали людей із сіл, маленьких міст і містечок Курської області, як вони їм не допомагали, як ми дуже швидко відкидали назад російську армію, яка не захищала мирних жителів і не думала про російських цивільних. Тому, звичайно, вони бояться через рівень деморалізації. І я думаю, що це схоже на те, що багато людей, навіть у Росії, і, ймовірно, і російські союзники також це бачать, і вони також можуть все помітити, і, звичайно, вони просто намагаються знайти цей правильний момент і спробують не пропустити, коли цей момент буде. І вони використають все це проти Путіна в один день, звичайно. Вони згадають все, що сталося. Тому, звичайно, зараз те, що ми можемо бачити, я думаю, що це дійсно хороший шанс для російської опозиції, тому що вони також можуть приїхати в Курську область, щоб бути там з людьми з моєї точки зору, з місцевими жителями. Але де вони? Вони можуть намагаються щось пояснити, показати приклад і сказати, що дивіться, це все через війну Путіна проти України. І ця війна прийшла до вас, до Курської області, до Росії. Тому що Путін почав, Путін розв'язав цю війну проти України. І він зробив стратегічну помилку стратегічного рівня через цю атаку на Україну.
Тому я думаю, що, звичайно, він виглядатиме і вже зараз він виглядає ослабленим. Путін намагається демонструвати впевненість, він, знаєте, носить маску на обличчі, але це не означає, що він зараз сильний і потужний. Але ми не бачимо там опозиції в Росії. Ми бачимо їх на різних YouTube-каналах і так далі, але, можливо, це дійсно шанс для них. Проте вони можуть втратити цей шанс, якщо не захочуть нічого робити. Але це також їхня відповідальність. Ми можемо лише нагадати їм про цей хороший шанс для них. Ви згадали, Олександре, про Крим, і остання наша тема в цьому інтерв'ю буде про цей, наш, а не російський, півострів. Тимчасово окупований Росією півострів Крим у ніч на 16 серпня зазнав однієї з наймасованіших атак. Я маю на увазі, що на території Криму були вибухи в різних районах, і це дійсно було масово, не через кількість ракет і дронів, а скоріше, це було досить великим і для Росії. Тому що російське оборонне відомство написало, що понад 10 АКМС атакували Кримський міст, незаконну конструкцію в нашому Чорному морі. То чи можна сказати, що це, знову ж таки, одна з частин тактики українського командування з деокупації нашого Кримського півострова? І наскільки вразливим є Крим сьогодні насправді? Я думаю, що, звичайно, ми бачимо наступний крок стратегічного руху українських збройних сил за визволення Криму і військову операцію, яку ми продовжуємо і бачимо прямо зараз. Що це означає? І це означає, що українці та Збройні сили України роблять певні кроки. І у нас є певні рівні цієї операції. На першому кроці, звичайно, і на першому рівні, це означає, що українські Збройні сили намагаються зробити все можливе, аби знищити російські системи протиповітряної оборони на окупованому півострові. Так, СУ знищили дуже багато різних типів російських систем протиповітряної оборони на кшталт С-400, С-300, БУК, Панцер тощо. Також СУ знищили дуже багато різних типів радарів з джерелами радіоелектронної боротьби з різними видами дальності, від кількох сотень кілометрів до тисяч кілометрів. Тому це теж дуже важливо. Отже, і другий момент, що ми бачимо прямо зараз, що українські сили намагаються зробити зараз, це зруйнувати логістичні лінії, відрізати окупаційну армію росіян, окупований Крим від логістичних ліній, ліній постачання боєприпасів, зброї, всього, що було потрібно в Криму. Зараз ми можемо спостерігати деякі атаки на кораблі. Я думаю, що ми побачимо їх ще найближчим часом. Я сподіваюся, буде атака на Кримський міст і так далі. Тому друга частина цієї операції, яку ми можемо помітити і спостерігати прямо зараз, це спроба відрізати від логістичних ліній армію окупантів. І тоді у них там буде величезна проблема, тому що Крим буде в ізоляції для росіян. Такими будуть тоді, напевно, наступні кроки і рівні цієї операції. Я погоджуюсь і теж сподіваюся на це. І ми бачимо, що проблем у Путіна зараз дуже багато, і кількість цих проблем стає тільки більшою і більшою, тому що він почав свою жорстоку війну проти нас, і це його відповідальність. Олександре, дуже дякую за сьогоднішню розмову. Дякую за вашу робочу позицію та аналіз. Сподіваюся, побачимося наступного тижня. Дякую. Побачимося.
До побачення. І дякую всім нашим глядачам за вашу активність і за перегляд нашого інтерв'ю. Я нагадую, що наш гість – військовий експерт та керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Мене звати Ірина Узлова. Дякую всім. Скоро побачимося.